当地的产品很便宜。Мы находимся в Одессе на реконструкции пасхальной. Его зовут Ира. Его Сашка где? Ну да, я его даже за руку держала. Не теряйся. Все свежее. Волхвами приносишь. И яйца. Адамова яблочко. Наголошую, що саме тут, напроти ярмарку, буде перша сцена, тому всі, хто ще не зайняв свої місця, ми чекаємо на вас. Саме зараз легіон воїнів наближається сюди для того, щоб тут почалась вистава. І вже через дві хвилини почнемо, тому всі, хто ще не зайшов, ми чекаємо на вас. Идут креста по Дерибасовской, ребята. Инсценировка распятия Христа. Ісусе, сину, що ж зробили з тобою? Зрадити тебе готовий твій власний народ. Надвечір, зупни, розіпни. Серце матері болить.
Христи Його. Він же Месія. Це наш Спаситель. Він брехун, ошуканець. Ісус виганяв бісів. Сліпі починали бачити, а їм міг говорити. А хто дав йому таку силу? Він навчав нас любити людей. Навчав любити Бога. Ісуса привели на гору звану Голгофа, і там розіп'яли його. І зробили над ним напис «Це цар іудейський». Воїни ділили одежу його, кидаючи жереб. А Ісус, дивлячись на це, молився. Батько, вибач їм. Вони не знають, що Бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя.